весь політичний блок і юридичний блок Україна виконала. Більше 150 рішень, як в парламенті, так і в уряді, були прийняті. Зараз є технічні питання, які будуть вирішені. І позиція президента Європейської ради дуже чітка, що для України і для українців безвізовий режим є важливою ознакою справжньої європейської інтеграції України. Це те, що обіцяли 2 роки тому, це те, чого очікують громадяни країни. І тому я переконаний в тому, що всі рішення з цього приводу вже прийняті, а ті технічні моменти, які є, вони будуть врегульовані, і вони ніколи не можуть стати на перешкоді отримання громадянами України безвізового режиму. Фактично, ми очікуємо, що середина жовтня буде вже завершальна стадія.